за пропозицію своєї політичної партії, ну, відсотків 99, я буду балотуватися в парламент, і я думаю, що маю доволі серйозні шанси перемогти. Тому про голову обласної ради я точно зараз не думаю. Але така емоційна заява, вона змусила мене продумати певні речі. І насправді я теж змушений от вам, наприклад, коментувати, а що ж відбувається в стінах обласної ради. І я про це сказав, коли керує керівник, начальник, колишній керівник управління комунальної власності, а нинішній начальник відділу пан Бандер, про який ми вже говорили, що за рік часу має бути звільнений. Коли багато-багато інших застережень, я ж можу це говорити по більшій площі. Але безумовно, сьогоднішня сесія пройде, як пройде. А далі ми повинні сідати і думати, як рухатись далі. Прошу, я перепрошую. Це я не знову ж таки, до мене приходять працівники і кажуть, є керуючі справи, які викликають, кажучи мене, і кажуть, от ви заходили до Гірняка, про що ви з ним говорили? Ви заходили до іншого там заступника, про що ви спілкувалися, говорили? Тобто насправді оця атмосфера інтриг, вона, ну я почав це помічати, бо я насправді державний службовець дуже незначним стажем. Мені пішло рік-півтора, поки я в них це все діло, ну багато питань. Я вам скажу, взагалі в обласній раді бореться минуле і майбутнє. Я коли Галущу договорю, кажу, Саша, ти маєш шанс змінитися, ти молодий. А вони просто дуже давно в тих стінах перебувають з 2003-2004 року. Напевно, тому йому важко змінити. Хоча я від цього можу. Тобто стеження це що? Камери? Ні, це офіційно камери поставлені в обласній раді. Я, наприклад, не можу зрозуміти для чого, але вони стоять. Вони стоять і, я кажу, це ж працівники, щоб розуміти, я не можу вам зараз сказати прізвище цього працівника, бо стосовно нього будуть репресії, але приходять працівники і кажуть, я була вас, Володимир Олегович, і мене викликають і кажуть, про що ви спілкувалися? Ну, чи такі речі можливі? Я вважаю, що це неетично. Саме тому ці питання я хотів задавати не стільки в публічній площині, але, на жаль, враховуючи, що ситуація вийшла в публічну площину, мені нема що приховувати, тому ми з вами зараз спілкуємося і ви цю інформацію будете доносити до громадськості.